Я би ще одну цікаву і важливу новину для України зачитала. Це, зокрема, те, що Ріші Сунак стане новим прем'єр-міністром Великої Британії. А все тому, що він тепер єдиний кандидат на цю посаду. Пенні Мордонт відмовилася від участі в виборах лідера консервативної партії. За останніми підрахунками Sky News, підтримку Сунаку висловили вже 184 консерватори. Власне ж, пані Мордонт зголосилася підтримати лише 25 з потрібних 100, ну, власне, вона і відмовилась. Вона в своєму твіттері, до речі, написала, я зацитую, вони ухвалили це рішення з добрими намірами на благо України. В результаті ми обрали нашого наступного прем'єр-міністра. Це рішення є історичним і ще раз демонструє різноманітність і талановитість нашої партії. Кінець цитати. Додам, що голова комітету 1922 сер Грем Бредді вже підтвердив, що Ріші Сунак відповідає усім критеріям, відповідно обрано його лідером консервативної партії. Пізніше його кандидатуру має офіційно затвердити король Чарльз III. Чекаємо на аудієнцію у короля, по-перше. По-друге, ну, можливо, і привітаємо, якщо пан Ріші Сунак зараз нас дивиться, то ми вас вітаємо з таким успіхом у вашій кар'єрі. Ми знаємо, наскільки ви хотіли стати прем'єр-міністром, яка там, ну, боротьба так була між Джонсоном, а потім між Лі Страс. Але ось що я хочу сказати. Насправді це все дуже прекрасно, тому що пан Ріші Сунак запевнив українців і Україну в цілому, що політики Джонсона відмінювати не буде. Але є проблеми в самій Великобританії. Вони в першу чергу пов'язані з економікою. Пан Ріші Сунак каже про те, що, ну, це дурість. Це ідіотизм знижувати податки, коли мова йде про таку шалену інфляцію, яка зараз є в Великій Британії. Лі Страс, на жаль, пішла іншим шляхом. Це те, що стосується виключно британських подій і перипетій. Те, що стосується нас, сподіваємось, підтримка не зникне. Сподіваємось, що вона лише посилиться, так, і всі домовленості будуть виконані. Але що найцікавіше, це перша людина з індійським, він індусом, так, таким корінням, так, яка буде очолювати тепер Сполучене Королівство Великобританії і Північної Ірландії. Тому вітаємо, що